Про тенденції розвитку ІТ-сфери у Хмельницькому та можливості власної кар'єри розповіли студентам Хмельницького національного університету на ярмарку вакансій. Для того, щоб запросити ІТ-компанії, які можуть предоставити інформацію про себе краще студентам, зацікавити студентів працювати з місцевими ІТ-компаніями, не виїжджати за місто Хмельницький, залишатися тут, розвивати своє місто, розвиватися самим. Представники ІТ-компанії розказали студентам про переваги роботи у їх сфері та заробітки. Досвідчені ІТ-шники переконують, цю професію можна поєднувати із навчанням. Я б сказав, що це одна із таких найбільш підходящих для цього сфер, тому що загалом, як і талант, тобто 80% роботи ІТ-шника – це якраз постійне навчання. Не можна просто так отримати диплом і піти працювати, бути успішним, потрібно постійно щось вивчати. Як свідчать економічні дослідження, ІТ-сфера є однією з найбільш оплачуваних. З цим твердженням погоджуються і місцеві програмісти. Кажуть, чим раніше почнеш розумітись на ІТ-технологіях, тим більшу заробітну плату матимеш. Це та сфера, де чим більше ти в ній працюєш, чим більше ти набуваєш досвіду і чим більше ти набуваєш знань, тим більше збільшується твоя зарплата. Тому чим раніше ти в неї потрапив, тим є шанс, попрацювавши навіть 5 років, вийти на, явно це більше середньої зарплати по Україні, а я вже мовчу взагалі, навіть це можна конкурувати з зарплатою в Європі і в Америці. Відвідувачі ярмарку, а це в більшості студенти факультетів комп'ютерних спеціальностей, оцінили захід. Спілкуючись з досвідченими айтішниками, для себе отримували корисну інформацію та знайомились з можливими роботодавцями. Подивитися, які перспективи в цій даній сфері, подивитися, які компанії зараз представлені в Хмельницькому, основному, тому що я тут навчаюся. І подивитися, спитати людей, як ще до чого тут відбувається. Хочу подивитися взагалі ярмарок і побачити, які фірми є. І, може, щось для себе знайду на будущее. Комп'ютери все більше входять в наше життя, і це все треба програмувати, там розвивати. І ми, будучі програмісти, будемо це робити. Організатори мають на меті такі заходи проводити й у інших вишах. Таким чином сподіваються донести до студентів можливість працевлаштування після закінчення навчального закладу чи під час навчання на роботу в сучасну ІТ-компанію міста. Вікторія Земба, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.